морі? Ну, це фарисейство чистої води, тому що всі розуміють, і не може не розуміти і канцлер Німеччини, що можливість, по суті, повного переключення всіх потоків постачання газу на Північний потік-1, 2 і обмеження можливостей використання української газопроводної системи, воно дає серйозні важелі впливу для Російської Федерації. І в даному випадку запевнення, що якийсь обсяг буде все-таки прокачуватись у нас, воно призводить до елементарного запитання. А скільки буде коштувати утримання нашої системи? І скільки може бути з цього отримано, ну скажімо, позитиву, фінансового, політичного чи будь-якого, якщо важель унікальності цієї системи буде втрачений? Відповіді у них немає у німців, вони просто думають про свою власну безпеку. Чому? Зокрема і тому, що не довіряють українській владі. Не довіряють її здатності професійно вести перемовини якраз в цій специфічній сфері. Ну, чи у нас війна, чи не війна? Якщо війна, звичайно, який газ може проходити по нашій території? Якщо ми розуміємо, що все ж таки ми маємо забезпечити проходження серйозних обсягів газу, ми маємо дати гарантії того, яким чином це буде відокремлено від конфлікту з Росією. Якщо ми хочемо, щоб ці гарантії були реальними, треба залучати європейців, американців. Ми щось зробили для цього? Ні. Відтак виникає недовіра до здатності взагалі вести серйозну політичну роботу в цьому напрямку українським урядом, нинішнім, попереднім. Тому і німці схильні більше напряму мати справу з Росією, попри те, що вони не відкидають продовження санкцій, навпаки, продовжують їх послідовно. Але дуже рідко політика може бути ефективною, коли з однієї сторони ти вводиш санкції, з іншої сторони заохочуєш державу, проти якої застосовуються такі санкції, до розширення економічної співпраці з твоєю країною.